З грифонами, глядацькою залою, пам'ятні монети до 150-ї річниці національної опери випустив Національний банк. Їх дві. Одна срібна з позолотою, номіналом у 20 гривень, інша з Нейзельберу у 5 гривень. Вгорі на лицьовій стороні державний герб України, а в центрі будівля опери. На зворотньому боці грифони тримають ліру над глядацькою залою, котра на дорожчій монеті вкрита позолотою. Монети колекційні, але за бажання їх можна використовувати як засіб оплати.